З наступного тижня прикордонники посилять охорону державних меж, аби попередити провокації під час президентських виборів. Про таке повідомив помічник голови Держприкордонслужби Олег Слободян. Найбільш ретельно пильнуватимуть за кордоном із Російською Федерацією, Молдовою та адмінмежею з тимчасово окупованим Кримом. Особливу увагу приділятимуть в'їзду міжнародних спостерігачів та акредитованих представників ЗМІ. Наразі за списками ЦВК очікують на прибуття близько 7 сотень спостерігачів та 8 сотень журналістів. Одного російського журналіста з канадського телебачення вже не впустили в Україну через його поїздку в анексований Крим із порушенням українського законодавства. Мета заходів посилення – не допустити провокацій на державному кордоні, провозу зброї, боєприпасів, вибухівки та інших засобів терору. А також недопущення осіб, які можуть брати участь в дестабілізаційних заходах на території України в період виборів. Загалом несення служби на державному кордоні забезпечуватимуть близько 7 тисяч прикордонників щодоби. На посилення заходів додатково щодоби залучатиметься ще понад 1300 осіб.